Як підготувати дитину до школи? Сьогодні говоримо протягом нашого ефіру. Перший клас для батьків і радісно, і тривожно, адже це важлива зміна у житті всієї родини, яка може завдати чимало стресу. Тож, коли ви починали готувати свого малюка до першого класу, як це робили, в якому віці краще йти на навчання, у 6 чи 7? Діліться вашими думками з нами, номер студії незмінний 223-09-71. Також ви можете писати нам на Viber за номером 067-562-84-35. Отже, ранок по-київськи продовжується. Сьогодні говоримо про те, як підготувати дитину до школи. Який був у вас досвід, коли ви віддавали малюка до першого класу, 6-7 років. Дзвоніть, розповідайте вашу історію. Наш номер 223-09-71. Ми чекаємо на ваші дзвіночки, а поки ж можемо поспілкуватися на цю тему із фахівцями. Тож, які правила прийому дітей до першого класу цього року? Коли записуватись до школи на 2020 рік? І які документи потрібні? І з наближенням вступної кампанії ці питання стають все більш актуальними для майбутніх батьків-першачків. Розібратися нам допоможе начальник відділу загальної середньої освіти Департаменту освіти і науки КМДА Олена Батечко. Доброго ранку, пані Олено. Добрий ранок. Дуже погано світло. Так зараз краще. Спробуємо зараз так говорити, щоб ви зрозуміли і почули, які правила зарахування дитини до першого класу у цьому році. В цьому році вже третій рік поспіль, прийом дітей до перших класів здійснюється за територією обслуговування дітей. Тобто в школі, яка найближче знаходиться біля вашого дому. Діти приймаються до закладів освіти відповідно до заяви батьків. Дітям зовсім не потрібно приходити до школи. Тому всі діти, які проживають в місті Києві, будуть зараховані в заклади освіти. Тобто, чи я правильно зрозуміла, батьки за місцем проживання можуть гарантовано потрапити до школи поруч, записати туди дитину? Ви все правильно зрозуміли. Дійсно, батькам треба дізнатися, яка школа закріплена за їх будинком, звернутися до цієї школи з заявою, принести копію і свідоцтво про народження дитини, документ, який посвідчує, що це дійсно є мама або батько цієї дитини, і принести документ, який підтверджує місце проживання. Однак, якщо дитина зареєстрована або батьки зареєстровані за цією адресою, то ніяких документів навіть приносити не треба, тому що директор школи або вчитель, який буде приймати документи, дізнається про це з бази даних, що дитина дійсно проживає в мікрорайоні цієї школи. А хто ще має пріоритет у вступі до школи? Наприклад, це, можливо, брати чи сестри дитини, чи діти педагогів цієї школи, якщо це не за місцем проживання? Дійсно, є пріоритети разом з дітьми, які проживають на території обслуговування цієї школи. Першочергове право мають до прийому до закладу освіти діти, брати і сестри, яких навчаються в цьому закладі. Діти педагогічних працівників, які працюють в цьому закладі, а також діти з дошкільного закладу, якщо в цій школі є дошкільна ланка. А чи можуть батькам відмовити вступі дитину до закладу за місцем проживання? І в якому випадку дитину можуть зарахувати до школи, яка розташована не за місцем прописки? От це має бути якийсь конкурс чи за вільних місць? Як це відбувається? Ну, по-перше, я хочу сказати, що є перелік документів, які підтверджує місце проживання дитини. Тому навіть якщо дитина або батьки не зареєстровані за цією адресою, але дійсно тут проживають, вони можуть перенести певний перелік документів, яким підтверджується, що дитина тут проживає. І це буде теж першочергове зарахування. Потім, коли приймаються діти, які мають право першочергового зарахування до 31 травня, вступає інший механізм. Якщо в закладі кількість місць більша, ніж кількість заяв, або дорівнює, ніж кількість заяв від батьків дітей, які не проживають на території обслуговування, не мають права першочергового зарахування, то тоді всі діти зараховуються одночасно в цей заклад. А от якщо кількість заяв більше, ніж кількість місць, яка залишилася, в такому випадку проходить
жеребкування, коли всі батьки певним чином одночасно на допомогою того, що вони тягнуть жребій, вирішується питання, чи зарахована дитина до цієї школи, чи не зарахована. Тобто всі мають рівні права. Це здійснюється прозоро, відкрито, і всі можуть побачити, як це відбувається. І останнє питання, підскажіть, будь ласка, коли починається прийом заяви, скільки він триватиме? В цьому році, відповідно до наказу Департаменту освіти і науки міста Києва, прийом розпочинається 3 квітня і триває до 31 травня, як завжди. 3 квітня ми вже чекаємо перших батьків, які принесуть заяви до вступу дітей до перших класів. Пропонуємо всім батькам за місяць до початку прийому, тобто з 3 березня, ознайомитися в самому закладі освіти, на сайті закладу освіти, про територію обслуговування, про кількість місць, які в цьому році є в перших класах, про програми, які будуть, за якими будуть навчатися діти в перших класах, познайомитися просто з закладом освіти і ще раз перечитати в закладі освіти умови прийому до школи. Те, ще уточнююче питання, чи є державні курси підготовки до шкільнят? Якщо так, то як туди потрапити, скільки триває цей курс? Ми вже 3-й рік говоримо, що до школи дітей готувати не потрібно. Дитина мається на увазі щодо знань, а треба виключно психологічна підготовка дитини до школи. Це єдине, про що ми говоримо. А курсів, навіщо відвідувати курси, якісь державні чи не державні, чи інші, якщо всі діти будуть зараховані до школи, незалежно від того, наскільки вони знають програму там першого класу, або наскільки вони готові певним чином до школи, чи вміють читати, чи вміють рахувати. Звичайно, в дошкільних навчальних закладах, якщо дитина відвідує дошкільний навчальний заклад, є певні умови, про що певні знання і компетенції, яким дітям надають до першого класу. Однак це зовсім не обов'язково, щоб дитина відвідувала якісь курси підготовки. Дякуємо вам за відповідь, за те, що змогли з нами поспілкуватися. Про правила прийому дітей до першого класу у столиці нам розповіла начальник відділу загальної середньої освіти Департаменту освіти і науки Києва Олена Батечко. Як підготувати дитину до навчання, коли варто починати та в якому віці віддавати до школи, ми говоримо сьогодні в ефірі. Нам цікава і ваша думка, тож телефонуйте до студії і розповідайте. Номер прямого ефіру 223-09-71. Ну, поки ж власним досвідом із нами поділилися зірки. Оксана Стебельська розказала, як до першого класу готували наймолодшу донечку Ярину. Давайте послухаємо. У мене 3 дочок, 3 дітей. Старша вже доросла, вона в університеті вчиться. Середня ходить 3 клас, а молодша в цьому році піде в 1. І зрозуміло, що коли середня робить уроки, то молодша підсідає, починає брати свій аркуш паперу, просить записувати її приклади, писати її букви. Тобто вона вчиться біля середньої. І вона отже зараз розуміє, що до школи варто бути підготовленим, тому що пізніше буде легше. І чесно кажучи, я от спостерігаю, як середня моя йшла до школи. Коли Катруся, який зараз 8, а вона в більшості всього вчила уже в 1 класі. Ну, тобто вона знала, букви вміла складати по складах, але в більшості інформації такої навчальної вона якби пізнала в школі. Треба дитину навчити вчитися, і батьки цьому процесу мають сприяти. Тому що бувають такі ситуації, коли хочуть побільше всіх знань дитині до школи дати, перегружають і відбивають її просто бажання від того, щоб вона вчилася. А вчитися треба задоволення. У мене старша донька дуже любила читати. От я пам'ятаю, що як тільки вона вивчила перші букви, почала складати їх в склади, всі завжди згадують, що десь з років 5 на її день народження, як вона замовляла подаруночки, то вона завжди просила дарувати їй книги. Я взагалі ніколи, я не наймала репетиторів своїм дітям, ну, тобто ні старші, ні середні. Старша трошечки готувалася тільки до ЗНО. Як згадую, як вона вчила навіть ці букви, то я пам'ятаю, що ми купляли такі великі плакати з абеткою, і я дуже запам'ятала, як їй подобалося от асоціювати букви з різними з предметами, з тваринками. Я пам'ятаю, як вона бігала і тішилася, що жи це жу. Дуже допомагає, коли дитина от змалку, наприклад, вчить віршики, співає. Це теж розвиває пам'ять. І це не тому, що хтось заставляє, а це, що подобається. Навіть на Різдво, знаєте, вчить колядки, там, на гаївки, на Пасху.
Тож, як готували ви дитину до першого класу, телефонуйте нам, розповідайте, діліться досвідом, у якому віці ви віддавали дитину до школи. Наш номер 223-09-71, ми чекаємо на ваші дзвіночки. Як підготувати дитину до першого класу, говоримо сьогодні в ефірі. Часто замислюючись над вступом малечі до школи, батьки хапаються за голову, бо ж це не просто велика відповідальність, а й суттєва підготовка, як інтелектуальна, так і психологічна. Допомогти у цьому можуть спеціальні курси для дошкільнят. Адже окрім знань, вони допоможуть дитині розвивати дисципліну, ознайомитися із новою обстановкою і розпорядком дня. От з якого віку потрібно починати готувати дитину до школи, на що звертати увагу, як обрати якісні курси, розповість Вікторія Півень, керівник школи успішної дитини. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Вікторію, доброго ранку. Доброго ранку, чи ви нас чуєте? Пані Вікторію, доброго ранку, ви зараз в ефірі. От скажіть, як, чи чуєте ви нас зараз? Так, чую, доброго ранку. Говоримо про підготовку дитини до школи. От коли треба починати, з якого віку? От нещодавно ми говорили з психологом, вона радила приблизно за рік до початку навчання. От з вашого досвіду, в якому віці найоптимальніше готувати дитину? Я можу погодитися з психологом. Якщо ми маємо на увазі академічну підготовку до школи, то це може бути і за рік до школи. Але треба уявляти собі, розуміти одну важливу річ, що дитина повинна піти у школу не раніше, ніж 6,5 років. Тобто, якщо на момент вступу до школи дитині немає 6,5 років, то про школу батьки можуть не мріяти. Тому що це буде дуже велике навантаження, в першу чергу, для дитини. То як академічну, розглядаємо як академічну складову підготовки, то це за рік до школи. А що має знати і вміти дитина перед першим класом? Ну, для того, щоб з'ясувати, що вона повинна вміти і знати, для цього ми повинні взяти, наприклад, буквар або зошит з математики, відкрити його і побачити, що дитина повинна вже вміти читати. У календарному плані вчителя немає опановування або навчання дітей читанню. То батьки повинні розуміти, що вони ведуть дитину до школи і думають не там, що її там навчать, а те, що дитина повинна вже вміти читати. Вона повинна розуміти, не вміти рахувати до 100 або до 1000, а вона повинна знати і вміти робити операції з числами від 0 до 10. От, то ми, я раджу, коли нам приходять до нас, питають, чи треба готуватися до школи, і ми раніше казали так, от, то і нас можна було там виявити наш якийсь корисний інтерес, то зараз ми радимо батькам поїхати на книжковий ринок, попросити на розкладках букварі і зошити з математики, за якими дитина буде навчатися у школі, вони знають, і подивитися, чи вміє виконувати ці завдання і читати дитина. От і все. Тобто 100% дитина повинна вміти читати і повинна бути поставлена рука. Тому що за перший клас дитина повинна навчитися писати. Писати і рахувати, а за новою старою програмою, яка програма б не була і за якою б не навчалися діти, перший клас з математики закінчується рахунком у межах 100. А коли потрібно віддавати дитину на курси і чому там навчають? Ну, курси бувають різні, і треба розглядати підготовку до школи не тільки як здобуток академічних знань. Наприклад, бувають батьки приходять і кажуть, ми вже вміємо читати, ми вже вміємо рахувати і так далі. Іноді підготовка до школи – це не тільки знання академічні. Підготовка до школи насамперед – це опановування і володіння навичками. По-перше, навчатися у колективі. По-друге, виконувати інструкції вчителя. По-третє, розуміти, що твоя дитина у класі буде не одна, а дітей мінімум 20, а у деяких районах Києва може бути 30, 35 і 40 дітей у класі, то це буде найважливіше, це буде психологічна адаптація дитини. І повторюсь, що сказав зробити вчитель.
Коли до нас діти приходять на підготовку, то окрім володіння академічними знаннями, ми їх навчаємо виконувати інструкції, слухати вчителя, розуміти, що вони повинні. І таке модне зараз, нині сучасне, це вміти навчатися. Скільки в середньому коштують? Взагалі можна йти, знову ж таки, що ми розуміємо під підготовкою до школи. Наприклад, наш заклад і наші програми, вони розраховані для дітей з 4 років. Але ми не називаємо це підготовка до школи. Так, це володіння і розвиток дитини. В першу чергу. А вже як така основна підготовка до школи, то це за рік до школи. І от питання таке цінове, скільки в середньому можуть коштувати такі курси, якщо брати діапазон від і до? Це, напевно, буде залежати від того, скільки часу дитина проводить на курсах, що все будуть вміщувати ці курси, скільки разів на тиждень. От і батьки повинні розуміти, наприклад, що якщо в алфавіті 33 літери, то неможливо підготуватися до школи за місяць або за два. Якщо в математиці 10 цифр, то не можна вивчити додавання, віднімання і дії з цифрами, академічні, знову ж таки, за місяць або два. Наприклад, наша підготовка до школи, вона розрахована на 9 місяців навчання. Цінова категорія, напевно, у різних закладів своя. Наша цінова політика починається з 3400 гривень на місяць. Це за умови, якщо дитина ходить 3 рази на тиждень до навчання. Дякуємо за інформацію, за те, що змогли з нами поспілкуватися, про те, як обрати курси підготовки для дошкільнят, на що звертати увагу, розповіла керівник школи успішної дитини Вікторія Півень.